Єдині та незламні. Сьогодні відзначаємо національне свято – День єднання України. Свято молоде. З'явилося всього торік за указом президента України Володимира Зеленського. Державну акцію започаткували через загрозу Росії розпочати повномасштабну війну на наших землях. І хоч попередити найгірше не вдалося, ми вже майже рік мужньо тримаємося. Чому зараз, як ніколи, важливо бути згуртованими, запитаємо в наших народних експертів. Згуртованими завжди важливо бути, тому що допомога один одному – це понад усе. І якщо ми один одному не допоможемо, тоді хто нам допоможе? А що нам залишається робити? Такі часи, часи війни, необхідно, конче необхідно бути згуртованим. З надією на перемогу, а інакше і бути не може. Ми єдина нація, ми українці, ми все витримаємо. Військовий стан, треба бути разом, згуртованим, допомагати один одному, треба єднатися. Живеться як-то проще, коли всі в місті. Не так думаєш об цій всій ситуації, ну і просто хорошо. Тому що війна, ми повинні всі як один кулачок бути, а по одному нас швидко. Когда ты не один, то тебе это поддержка какая-то, поддержка. Бо війна в країні, то потрібно бути разом, об'єднувати зусилля, допомагати і на фронт нашим хлопцям з ЗСУ, і тут і переселенцям, та взагалі просто. Я навіть зараз подумала, що в принципі треба бути згуртованими, просто зараз помножити на 10. Спільна біда, треба зустрічати згуртованими, це природньо. Легше подолати? Так. Тяжкі часи об'єднують людей, і ми повинні бути разом, аби бути міцнішими. Швидше війна закінчиться, легше буде психічно допомагати, хто нуждається. Я переселенець з Херсона, приїхав в Дніпро, живу в приюті, дуже радий гуманітарним допомогам. І якщо б не було гуманітарної допомоги, і люди не були б дружелюбні і зібрані, і не допомагали, було б ще хуже. Тому що в єдинстві сила. Треба бути згуртованими, тому що нелегкі часи, і як історія стверджує, що в нелегкі часи треба єднатися, щоб здолати спільного ворога. Від початку цієї збройної агресії це єдине, що нам допомагає, мабуть, допомагає вірити, що перемога незабаром. Ми, як оказалось, многое можем пережить, жить, строить в сегодняшнее время, идти дальше, мечтать, думать о лучшем. Однозначно будет наша перемога. Мы на финальной премии, я вот так вважаю. Тому потрібно зараз згуртуватися та придати максимальну зусиль, щоб перемогти. Ми українці, і кожен розуміє, що ми родина, ми всі родина, і нам потрібно триматися один за одного, щоб перемогти.